Жителька будинку 27 по вулиці Куликовській Тетяна Бикова сьогодні розповіла кореспондентам Суспільного подробиці ситуації, що сталося тут вчора. Услышали крик жінки. Почули крик жінки о пів на восьму вечора. Врятуйте, допоможіть, викликайте швидку. На той момент тут знаходився Сергій, який підгодовує цих собак вже протягом багатьох останніх років. Ми неодноразово звертались до різних служб, аби нам допомогли, але марно. А вже є перший летальний випадок. Сергій Захватов, житель того ж будинку. Каже, підгодовує безпритульних собак не тільки він, а й інші сусіди. У мене свої собаки вдома. Їздили на кар'єр їх покупати. У мене свої собаки вдома живуть. Ми їздили їх купати на кар'єр. Жінка пішла додому із собаками, а я поїхав у гараж. У цей момент за машиною погналися наші дворові собаки, які зазвичай так роблять. Назустріч нам по Куликовській йшла жінка, яка вигулювала свого маленького песика. Дворові пси переключились на маленького песика, і поки я зупинив машину та спробував відігнати їх подалі, одна із собак вкусила жінку. Яка може бути моя провина в тому, що я годую собак? Або я натравив цю собаку на цю жінку? Я навпаки надав цій жінці усіляку допомогу, доки не приїхала швидка. Те, що ця собака вкусила та влучила в артерію, це справа випадку. Так, це дійсно жахливий випадок, але так сталося. Ми вирішили на зібранні вдома. Рішали, що з ними робити. Ми вирішували на зборах жителів нашого будинку, що з цими собаками робити. У гуманний спосіб нам вдалося тільки їх стерилізувати. Причому збирали на це кошти самі. Деяких собак стерилізувало місто за нашим зверненням, але не всіх. Ми також не всіх. З цим потрібно щось терміново робити. Практично це постійно відбувається, особливо ввечері. Практично це постійно відбувається, особливо ввечері. Якщо вдень ці собаки перебувають на сусідньому заводському ринку, то ввечері приходять саме сюди. Особисто мене минулої осені вкусив собака з цієї зграї. Сьогодні безпритульних собак на вулиці Куликовській, 27, знімальна група Суспільного не побачила. Сергій Захватов сказав, кобиля на прізвисько Бой, від укусу якого померла жінка, сьогодні вилучили зі зграї та передали до притулку «Дай лапу, друг». Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.